Понад 200 підприємців взяли участь у першому регіональному бізнес-форумі, який пройшов у Житомирі під гаслом «Україна – країна підприємців». Основними питаннями форуму стали проблеми створення та підтримки бізнесу в Україні. Влада і бізнес повинні популяризувати культуру ведення підприємництва в нашій державі. По-перше, влада повинна створювати адекватні умови для ведення бізнесу, щоб наші підприємці не боялися відкривати свою справу. І для цього ми об'єдналися з промислово-фінансовою групою «Приват». З квітня місяця вже десь відкрито більше 80 тисяч робочих місць. За попередніми розрахунками, подальша реалізація такої програми дозволить впродовж найближчих 2 років створити понад 1 мільйон нових робочих місць у малому бізнесі. Учасникам форуму презентували програму комплексної підтримки бізнесу «Куб», завдяки якій підприємці малого та середнього бізнесу вже отримали кредити на 17 мільйонів гривень. Для того, щоб допомогти створити 1 мільйон робочих місць, нам понадобится на протяжении ближайших 2 лет порядка 21 миллиарда гривен. Цифры достаточно приличные, и, конечно, только Приватбанку в этом участии важно принимать, но мы не хотим монопольно в этой теме, значит, мы хотим, чтобы предприниматель, клиент сам вибирав, в якому банку він хоче взяти кредит. Про необхідність створювати робочі місця і давати працівникам достойну заробітну плату розповів міський голова Сергій Сухомлин. Наскільки це не було б складно в даних умовах, ми всі повинні розуміти, що якщо ми в течение нескольких лет не зробимо заробітну плату в Україні 400 євро, то ми через кілька років просто отримаємо вакуум на ринку труда. Останній форум в Польщі. Торгово-промышленная палата, выступление в торгово-промышленной палате. Человек прямо с трибуны говорит достаточно жестко по поводу Украины. Вы не победили коррупцию, вы ничего не сделали для поддержки предпринимательства, мы заберем ваших рабочих, мы заберем ваших детей. И вот эта война, на самом деле, возможно, даже страшнее, чем та война, которая идет на Востоке. Поэтому это наша общая ответственность за будущее Житомира и за будущее Украины. Людина, яка робить крок на відкриття власного бізнесу, власної справи, це людина, яка бере на себе відповідальність за свою власну долю, відповідальність за долю своєї родини. Створюючи робочі місця, таким чином береться відповідальність за родини найманих працівників. І від цього, як на мене, найкращим чином будується відповідальність за життя свого міста, своєї області і, зрештою, всієї держави. Приємно, коли, знову ж таки, в таких цікавих і корисних проєктах сходиться відповідальність влади, відповідальність підприємців, і відповідальність майбутніх підприємців. Під час форуму місцеві підприємці могли поділитися своїми історіями успіху. Наголошували на тому, що треба вірити у власні сили і використовувати усі можливості, аби досягти результату.